Перша частина Mortal Kombat, коли вона тільки-но вийшла у 1992 році, мала дуже великий вплив на відеоігри. Гра була не просто прикладом насильства у іграх у 90-х роках, але й так само була місцем неймовірних чуток і прихованих секретів. Саме вона допомогла популяризувати концепт прихованого контенту в іграх, і навіть через два десятки років серія, як раніше, переповнена цими секретами. А з огляду на тодішні часи без інтернету, більшість чуток про великодки стали такими собі міськими легендами, що ширяться гравцями навколо аркадних автоматів. Друзі, вітаю! На екранах з вами, як завжди, Євген, а це вже, як ви самі зрозуміли, випуск по Mortal Kombat. От буквально на тому тижні, як ви можете знати, розробники анонсували нову гру у серії. Це буде перезапуск, нова частина під назвою Mortal Kombat 1, що фанатам цих ігор насправді вже не в новинку. У 2011 році вийшов Mortal Kombat 9, який насправді був також, по суті, першою частиною з альтернативним переказом сюжету. Ну і от зараз на гравців також чекає щось подібне, таке собі повернення до витоків. Власне, саме через це у мене і з'явилась ідея пройтись по попереднім іграм серії, згадати, якими вони були, і головне, зробити для вас відео про найкращі секрети, які приховують у собі ті частини. Тут будуть не всі приховані секрети та посилання, це я хочу підкреслити, а знову ж таки, найкращі на мою скромну думку. Тому, як завжди, я дуже сподіваюся, що вам буде цікаво і ви добре проведете свій час. Приємного перегляду! До того, як Рептилія офіційно з'явився у цій серії ігор, секретні персонажі ніколи особливо й не існували у файтингах. Та й взагалі дуже довгий період часу більшість гравців навіть не знали, що Рептилія взагалі існує. Не було інтернету, який би дозволив перевірити подібні факти, а вимоги, які потрібно було зробити для бою з Рептилією, були настільки неточними, що це займало майже цілу вічність, аби розібратися у тому, як можна викликати його на бій. Частина умов цього виклику були відносно простими і зрозумілими. У першій частині гри потрібно два раунди поспіль виграти у комп'ютера чистою перемогою, виконати фаталіті і при цьому жодного разу не використати блок. Що у свою чергу відкидає з цього секрету персонажку Соню, у якої блок є частиною фаталіті. Та найголовніше, зробити все це ви повинні на арені Піт. І не просто на ній, а на її особливій версії, коли по небу літатимуть духи та інша нечисть. Це відбувається приблизно раз на 6-8 боїв. Щоправда, виглядає Рептилія тут точно як Скорпіон або Саб-Зіро, хіба що іншого кольору, і хоча зараз він є одним з найвідоміших персонажів у серії, тоді Рептилія був однією з перших крутих великодок. Наступна група секретів на сьогодні є вже добре відомою штукою. Починаючи з другої частини гри, після виконання особливого апперкоту, в кутку екрана з'являється маленьке зображення людини з вигуком «Тості». І довгий час гравці не могли зрозуміти, як викликати цю подію або що вона може означати. Дуже швидко цей внутрішній жарт став частиною спадщини Mortal Kombat. Пізніше стало відомо, що людина у куточку – це дизайнер Ден Форден, а Тості – це назва одного з фаталіті Скорпіона. З плином часу і виходом нових частин гри Ден так само іноді з'являвся у кутку. У другій грі Mortal Kombat є ще одна варіація цього секрету. Замість слова Тості Ден вигукуватиме слово Фрості, причому скаже він це не під час виконання апперкоту, а коли персонаж Саб-Зіро заморожуватиме свого супротивника. У четвертій частині, коли гра перейшла в 3D, Ден став вигукувати «Тості 3D». У дев'ятій частині гри, що вийшла у 2011-му, Ден з'явився в оновленій футболці з принтом Тосту, а от у зовсім іншому вигляді і без слова Тості Ден також з'являвся у Mortal Kombat X під час фаталіті Кесі Кейдж, у якому вона робить селфі зі своїм супротивником. Серед її друзів у соцмережі є знов-таки Ден, це його фото з великодки у третій частині Mortal Kombat. Так само непомітно Дена ще раз можна спіймати у Mortal Kombat 11, хоча тут ні його вигуку, ні фотографій вже не буде. Буде лише його ім'я, яке видно у смс-ках Кесі Кейдж на її вступній катсцені перед початком бою. Та якщо повернутись до джерела цього секрету, у Mortal Kombat 2 є насправді добре прихована версія цього жарту. Спочатку у меню гри треба буде ввести особливий чит-код, який розблокує опцію тестового режиму у налаштуваннях гри. Там потрібно вибрати опцію відключення нанесення шкоди гравцю 1 і після цього перейти у гру у режим двох гравців. А далі вже як і до цього, гравцем 1 ви наносите супротивнику
смачний подужний априкот, і замість обличчя Дена внизу екрана з'явиться дивний смішний малюнок. За чутками, це малюнок, який зробив молодший брат Дена, якому на момент виходу Mortal Kombat 2 було всього 6 років. За часів, коли левова частка ігор все ще була заручниками аркадних автоматів, більшість тайтлів мала в собі дещо під назвою меню аудиту. Воно допомагало власникам автоматів і розробникам зрозуміти, що працювало і що не працювало в машині. І от саме у цьому меню в Mortal Kombat був пункт під назвою ERMAC. Скорочення від Error Macros. Загалом, подібна назва не викликала жодних проблем чи питань. Але у випадку з Mortal Kombat пункт ERMAC був розташований прямо під пунктом «Бої з рептилією». І, звичайно ж, фанати чомусь вирішили, що ERMAC був ще одним секретним персонажем у грі. Хоча це було не так і його зовсім там не було, Бун і Тобіас таки створили червоного ніндзю для третьої частини гри і назвали його ERMAC. А після всіх цих штук з рептилією та ERMAC-ом фанати почали винюхувати кожну деталь в іграх Mortal Kombat у пошуках секретних персонажів. Дійшло навіть до того, що творці взяли собі це на замітку і вирішили провернути невеликий жарт над гравцями. У другій частині гри Канон не був ігровим персонажем. Він був у грі як бранець, але ніяк інакше. Тому ж меню аудиту його ім'я йшло після імен секретних босів. Це і був жарт розробників, гравці почали шукати значення, як же його викликати і все таке інше, та пізніше Бун і Тобіас вбили всі їхні надії, розкривши правду про те, що це був лише жарт. І якщо ERMAC був першим створеним подібним чином персонажем, він був точно не єдиним. Скарлет, червона версія Кітани, була так само ймовірним секретним персонажем у грі. З чуток через гліч у Mortal Kombat 2 модель жінки-ніндзя нібито збарвлювалась не в синій і фіолетовий, як Кітана або Мілена, а в червоний з ім'ям Скарлет. Але, звісно ж, чутки ці спростували і виявилось, що це зовсім ніяка не великотка. Хоча набагато пізніше, у 2011 році, вона таки з'явилась у грі і стала першим персонажем у серії, який був доступний через DLC. Далі у випуску секрети будуть не менш цікавими, але зараз я хотів би зробити невеличку паузу і, як завжди, подякувати усім неймовірним людям, підписникам та глядачам, які підтримують цей канал. Це прекрасні меценати, патрони на BuyMeACoffee та Patreon-спонсори на YouTube, а також небайдужі глядачі, які підтримують канал іншими способами. Саме завдяки цим людям я маю змогу робити для вас більше цікавого та якісного контенту, і я щиро дякую за це кожному і кожному з вас. Нагадаю, що за бажанням підтримати цей канал і мою діяльність ви можете через BuyMeACoffee, Patreon, спонсорську підписку на YouTube або просто через Моно чи Приват. Усі реквізити будуть на екрані, а також у описі під цим відео. Усі гравці Mortal Kombat точно знають Noob Saibot, також відомого як оригінальний або старший Sub-Zero. Ігровим персонажем він став тільки в Ultimate Mortal Kombat 3, а вперше з'явився в Mortal Kombat 2 і 3 як секретний бос, яких у грі всього 3 – Smoke, Jade і Noob Saibot. Кожен із них відкривається по-різному, у випадку з Noob'ом потрібно здобути 50 перемог поспіль у режимі на двох гравців. На версії гри на Sega Genesis всього 25 перемог. Та це не все, що може цікавити гравця у цьому персонажі. Ви коли-небудь замислювались, чому у нього таке дивне ім'я Noob Saibot? Просто переверніть його і отримаєте відповідь. Бун Тобіас – це прізвища творців гри Mortal Kombat Еда Буна і Джона Тобіаса. До слова, імена Буна і Тобіаса можна також побачити у вигляді назв станції метро у третій частині Mortal Kombat на карті у підземці. Відомий усім також і Джонні Кейдж. Саме він зробив революцію у відеоігрових ударах в пах, але, правду кажучи, далеко не всі знають, що Джонні насправді заснований на голівудській суперзірці, яким був і є, власне, Жан-Клод Ван Дам. Насправді, спочатку Mortal Kombat планувався як ліцензована гра, заснована на фільмі Ван Дамма «Кривавий спорт». Але коли угода зірвалась з гачка, творці не хотіли просто викидати всю виконану ними роботу. Так вони переосмислили напрацювання, придумали свій сюжет і персонажів і створили Mortal Kombat. А поява Джонні Кейджа в першій частині гри – пряме посилання до Ван Дамма. Він отримав не тільки його костюм із фільму «Кривавий спорт», а й легендарний удар в пах, який Ван Дамм використовував у цьому фільмі. Але з плином часу і виходом нових частин схожість ставала далі менш очевидною і зараз зникла й зовсім. Те, що ви бачите зараз у себе перед очима, абсолютно реальний персонаж. Це М'ясо, секретний персонаж із четвертої частини гри. У цій частині гри всі персонажі мали одну й ту саму модель скелета. Тож було абсолютно неважливо, хто ти, Скорпіон чи Шинок, якщо у тебе зірвуть обличчя, ти побачиш замість нього однакове місиво. І от під час розробки четвертої частини гри на бета-тесті був баг, через який другий персонаж іноді вискакував на арену у вигляді закритого
скривавленого скелета. Це, звісно, пофіксили, але команда подумала, що буде кумедно, якщо гравці насправді пограють за м'ясо. Так, попри те, що в нього не було жодних оригінальних рухів, персонажа додали до гри як секретний скін. А для того, щоб його відкрити, потрібно 15 разів поспіль отримати перемогу у груповому режимі, тобто перемогти супротивника кожним з 15 доступних персонажів, після чого будь-який наступний обраний вами персонаж ставав м'ясом. Серед інших прихованих речей у Mortal Kombat 2 є також одне цікаве секретне добивання вашого супротивника, та перед тим, як ви зможете його побачити, потрібно активувати вже знайомий нам тестовий режим. Там, якщо трохи погортати доступні опції, можна знайти пункт під назвою «Оу, Nasty». Все, що потрібно зробити, це активувати його і перейти до режиму гри на двох гравців. Для подальшої безпосередньої активації секрету один з гравців має грати персонажем Рейденом. На шостому етапі вашої битви на карті Армори під час того, як ваш супротивник буде вже готовеньким до фаталіті, треба ввести назад старт. Ваш супротивник вибухне, і з вогняного полум'я на його місці з'явиться моделька Фергуса Маковена, засновника компанії Probe Software та одного з розробників, який працював над цією Mortal Kombat 2. Ну а позаряд екрану замість слова Fatality буде слово Fergality. Бо у цій грі підлий секрет у вигляді скрімера з'явився він у грі 2011 року. Ви можете не переживати, я не буду вмикати його зі звуком і лякати, але все одно його покажу. Це мутант з ями плоть. Невдалий експеримент Шанг Цуна у ямі плоті, який мав охороняти душі в крипті. Саме тут він і з'являється абсолютно випадковим чином. Ніхто не знає, чому він це робить. Може, через тривале перебування в цій зоні або через використання занадто великої кількості монет. Насправді, скоріш за все, тварюка вилазить абсолютно випадковим чином, тому хтось з гравців може його зовсім не побачити, а хтось зустріне вже через кілька хвилин, вперше тільки не зайшовши до крипти. Окрім секретних персонажів, у Mortal Kombat можна було відкрити ще й секретні ігри, наприклад, у другій частині гри в аркадній версії на 250-й поспіль грі на двох ставала доступною сесія класичної гри у Pong, а в третій частині гри за трохи інших умов, лише за 100 перемог у такому ж режимі, відкривалась гра дуже схожа на стару аркадну Galaxian. Наостанок я хотів розповісти вам про інший приклад великодок, подібні до яких раніше зустрічались далеко не часто. Компанія Midway, яка розробила і видала Mortal Kombat, так само видавала в Штатах і іншу легендарну гру. Власне, саме через Midway гра називається так, як ми її знаємо тепер, я маю на увазі гру Pac-Man. Так от, як я і сказав, подібні великодки були рідкістю на той час, і побачити її в Mortal Kombat було дуже незвично. У першій частині грі на рівні ворота палацу з правого боку над самими дверима є зображення Pac-Man'а і привидів, вирізані на кам'яній стіні. Вдруге, знайти його ви вже зможете на карті вулиця у Mortal Kombat 3. На повній моделі будівлі, яка начебто є банком, можна побачити гравіювання, на якому знову чітко видно знайомі образи привидів і Пакмена. Якщо ви грали у всі частини Mortal Kombat або полюбили серію вже з більш нових частин, то могли помітити, що у цьому відео я показую секрети в основному зі старих ігор. Це, звісно, не означає, що у Mortal Kombat 11 немає ніяких цікавих великодок. Насправді ж, у 11-й частині так багато посилань, що я взагалі міг би зробити по ним окреме відео. Але я нагадаю, що відео це я роблю по найкращим секретам у серії. Mortal Kombat 11 і справді має у собі багато цікавого, але нічого прям якось секретного. Тут дуже багато посилань і пародій на фільми. Є також і прикольні знахідки для фанатів серії, як то персонажі, чиїх тіла розкидані у крипті, і яких немає серед списку бійців у цій частині. Але таких справжніх секретів, як, наприклад, у Mortal Kombat 2, тут, на жаль, немає. Тому, власне, і показував у цьому відео я по більшій частині, знову ж таки, виключно старі ігри цієї серії. Та загалом, от таким вийшов у мене випуск на цей раз. Як завжди, я дуже сподіваюся, що вам сподобалось і що ви гарно провели свій час за його переглядом. Нагадую вам також про важливий збір коштів на дрони для наших військових. Донати ваші йдуть, гроші на дрони збираються, але у вас все ще є гарна можливість закинути свої 200 гривень та прийняти участь у нашому величезному зборі розіграші, що я і закликаю вас зробити, бо так ви не тільки допоможете військовим, але й отримуєте можливість виграти неймовірно круті призи, серед яких буде навіть PlayStation 5. Буду дуже вдячний кожному і кожній з вас за участь у цьому зборі та його поширення. А поки що це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.